Коли срібло, неначе золото. Сумський хімпром став другою командою в країні. Після недовготривалого відпочинку від фінальних перипетій гравці зібралися у Сумах. На одному з тренувань побував і я, тож про підсумки сезону, перемоги командні, індивідуальні, а також європерспективи сумського волейболу – далі в ексклюзивному сюжеті обласного телеканалу. Вони досі тренуються, хоча всі офіційні матчі вже зіграли. Зараз доводять сезон до логічного завершення. Волейболісти сумського хімпрома підтримують форму щоденною роботою в ігровому залі. Сьогодні на тренуванні волейбольної команди «Хімпром» панує невимушена атмосфера. Команда стала срібним призером української суперліги, що є історичним досягненням для сумського волейболу. Відтак, волейбольну сітку тепер можна змінити на баскетбольні кільця. Та це тепер, а два тижні тому сумчани створили справжній фурор у Харкові. В останній зустрічі другого фінального туру хіміки із необхідним рахунком переграли головного турнірного опонента – лубенський фаворит і стали срібними призерами української еліти. Команда вийшла, настроїлась, звісно, було у них хвилювання предстартове, але, тим не менше, вони з цим хвилюванням справились і в процесі гри вони переключились і грали так, як положено. Успішність сезону помножили на два, адже незадовго до фіналу чемпіонату сумчани стали срібними призерами Кубку України. В обох турнірах хімпромівці поступилися тільки титулованому харківському «Локомотиву». Виступом команди в цьому сезоні я доволен. В принципі, доволен. Звісно, можна було в деяких моментах можна виступити краще було, але, тим не менше, ми на Кубці виступили, зайняли друге місце і підтвердили свій статус і зайняли, опять же, в чемпіонаті регулярно друге місце. Тобто, це хороший результат за таке коротке час нашої роботи. До командних здобутків індивідуальну нагороду додав капітан сумчан Сергій Гуменюк. Його спеціалісти визнали кращим зв'язуючим сезону. Я раніше теж отримав пару разів такий приз, але це чуть-чуть навіть неочікувано, можна сказати, було. Тому що, знаєте, в Харкові там і легіонер у них зв'язуючий був, і зараз там і Ковальчуку там, в принципі, можна було давати. Ну, наверное, из-за того, что мы высокое место заняли командой, наверное, я из-за этого получил больше. Успіхи хіміків дають право команді стартувати у міжнародних змаганнях, зокрема у Кубку Європейської конфедерації. Сьогодні цей турнір є другим за престижністю на континенті. Це своєрідний аналог футбольної ліги Європи. Та от фінансових гарантій клуб поки що немає, тому волейбольна «Євроосінь» в обласному центрі під грошовим питанням. Вирішити його мають до середини травня. Команда ж до євроматчів готова. Кадровый потенциал есть, без этого несомненно, но опыт, опять же, все будет сказывать опыт, который надо, так сказать, просматривать, ну, уровень, чтобы команда играла на этом уровне некоторое время, тогда будет и результат Еврокубка. На травневі свята гравці отримують відпустку, а от після визначення планів і цілей на сезон прийдешній роз'їдуться по домівках на більш ніж півтора місяці. Перший навчально-тренувальний збір орієнтовано намічений на липень. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко, на часі спорту.